Поховання, якому понад 1500 років, на Прикарпатті виявили унікальні артефакти пшеворської культури. На знахідку натрапили біля села Підпечери під час польових робіт та передали науковцям. Зігнуті у декілька разів меч і спис, а також урна з прахом. Саме в такий спосіб, кажуть історики, пшеворці ховали своїх померлих. Меч практично в доброму стані, він був зігнутий. Просто хлопці, які виявили на ріллі цей меч, вони думали, що це звичайна залізяка і розігнули його. Ну, звичайно, що його згинати назад уже не будемо, він не витримає ще раз. Це посудина, в якій було кремовано померлого. Ймовірно, що це є залишки кремації, які залишилися. Зігнутий вістря списа, тобто тут він ідентичний, його, на щастя, не розгинали. Це частинка пізньоримської амфори. Ці деталі ми ще не можемо чітко ідентифікувати. Можливо, вони були складовими меча. Знахідка унікальна тим, що артефакти пшеворської культури не вельми часто трапляються на території України. Значно більше вони поширені у Польщі. Втім, такі поховання в нашій місцевості відкривають перед науковцями нові горизонти для досліджень. Ця культура відноситься на межі між ранньослов'янськими і германськими культурами, тобто її походження є спірним, різні науковці по-різному ставляться. Тут серед знахідок урна відноситься до черняхівської культури, це теж ще треба детальніше дослідити, яким чином вона потрапила в поховальний обряд пшеворської культури. Але з того, що ми можемо говорити сьогодні, більше всього, що ця культура ближча до германців. Як цілісний поховальний комплекс, знахідку хочуть передати краєзнавчому музею. Та перед цим його потрібно відреставрувати. Відновити такі древні артефакти – справа нелегка, тож фахівці планують спершу ретельно їх дослідити. Як правило, вся реставрація проводиться в більший механічний спосіб. Там є дуже складні такі корозійні речі, і, власне, та корозія, вона з часом деформувала структуру. І ти мусиш визначити, наскільки це є та корозія, що стосується металу, чи там якісь інші нашарування, які були, це ж століття пройшли. Тому ми мусимо дуже обережно цього. Ми ще будемо радитися з фахівцями науково-дослідного центру з Києва. Наразі науковці шукають меценатів, які готові посприяти відновленню унікальних історичних пам'яток. Між тим, поховальний комплекс – не єдина знахідка біля села Підпечери. Поряд виявили металеву застібку фібулу, яку відносять до черняхівської культури. А ще пам'ятки пізнішого періоду – хрестик, перстень та інші предмети, які ще потрібно ідентифікувати. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.